Тому що немає як пройти людям до телефону. Будь ласка, розійдіться трошки по боках і зайдіть сходів. Хочете в першу чергу? Уряду! Відставку Януковича! Позачергову сесію обласної ради! Сесію Чернівецької міської ради! Знову хочу запросити депутата Чернівецької міської ради. Дорога громада, молодь, ми тільки що в міській раді провели дуже бурхливе обговорення і засідання. Ви знаєте, що вчора навіщо було прийнято вимогу до Чернівецької міської ради негайно зібратися і дати оцінку тим діям, які відбуваються в Україні. Громада тут вчора поставила наступні вимоги. Відставку, імпічмент президенту Януковичу. Відставку уряду Азарова, який допустив кров на Майдані. І дострокове припинення повноважень виконавчого комітету Чернівецької міської ради і його секретаря Віталія Михайлішина за те, що він подав в суд позов з вимогою знести палатки, які тут встановлені були на Майдані. В ратуші знаходяться 35 депутатів фізично. І немає ніяких перешкод припинити перерву і почати роботу сесії, приймати рішення. Але вони вагаються. Вони розуміють, що їх час прийшов. Я закликаю вас, громада, вас, молодь, підтримати тих депутатів, які вимагають сесію. Негайно! Сесію! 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 Сказати своє слово. І ми скажемо його, правда? За історію тільки ми! Разом ми сила! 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 Разом ми сила!
дякую. Студенти, слава Україні! Слава Україні! Друзі, хочу вам повідомити з вимогами про відставку Кабінету міністрів Азарова Януковича. Про припинення політичних репресій в Україні. Про звільнення Юлії Тимошенко з казематів. Про притягнення до відповідальності всіх тих, хто допустив кровопролиття на Майдані, до кримінальної відповідальності бандитів. Входиться голова обласної організації партії «Батьківщина» Іван Монтян, який постійно нам дає інформацію про те, що відбувається в Києві. Про відставку Кабінету міністрів. Про відставку Януковича, про імпічмент Януковичу. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Слава! Друзі, студенти, якщо ми будемо разом, ми переможемо. І я абсолютно підтримую ваше гасло «Разом і до кінця!» «Разом і до кінця!» «Разом і до кінця!» «Разом і до кінця!» «І до кінця!» Друзі, ми є європейські незалежні держави. І вони не хочуть мати страх. І вони не хочуть бути... Колишній студент, правда це було давно, студент історичного факультету, світовим студентським гімном. Гімном, який говорить про те, що ми є цивілізовані студенти. Гаудамус ігітур, юленезум сумус. Гаудамус ігітур, юленезум сумус. Пост якундам ювентутем, пост молестам селектутем, назабе під гумус, назабе під гумус. Йоти, вперед до перемоги! Тільки що стало відомо, що в другому... Сесію! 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 Буковинська громада. Я хотів би почати слів, які рівно тиждень тому говорив студентам, які в основному були на цій площі. Я хотів би почати... З того, щоб щиро подякувати не тільки студентам, в першу чергу студентам, а й викладачам, підприємцям, діячам сфери культури, освіти, медицини, за те, що не бояться висловлювати свою позицію. Щиро подякувати за те, що не бояться відстоювати свою позицію. Мого вузу, який я закінчив 2008 року, Буковинської державної фінансової академії. Але що є сильною, патріотичною нацією. Слава всім нам за це. Частина нашої політичної сили, одна частина залишилася в Києві. І я хотів би коротко поділитися. Вийшли київлян. Вчора приїхало в нашу столицю, в Київ, сотні тисяч українців з різних міст, сіл, селищ України. І ви знаєте, незалежно від того, що багато представників влади говорять, що приїхали за 50, за 100, за 500 гривень, в очах тих людей ми побачили, що люди приїхали за покликом душі, за покликом власного серця. І приїхали відстоювати свої прагнення жити в нормальній європейській країні, де нормальний, достойний рівень життя, нормальна заробітна плата, соціальне забезпечення. Це перше. По-друге, люди приїхали для того, щоб сказати владі ні. Сказати Януковичу ні, сказати ні Азареву. І до кінця ці люди будуть стояти на Майдані Незалежності, на прилеглих вулицях. Я хочу закликати всіх, у кого є можливість, в тому числі наша політична сила, партія «Удар», організовує поїздки людей на Київ.
В суботу так само багато представників і студентства поїхали з нами. Ми зуміли забезпечити дану можливість. Тому ми закликаємо вас, приєднуйтесь до нас і спільно будемо захищати наші інтереси в місті Києві. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Рівноправство для жінок в суспільному житті. Бо не матері дітей, без них немає сім'ї. Сім'я вже зло, щоб у них все було. Щоб народжувати дітей і дитятко росло. Медицинська допомога не... Один до одного. Зараз наша влада в Києві будує ялинку. Один буде стояти з плечима один до одного. І ми доб'ємося кращого результату. Ми повинні війдемо в Європу. Їй буде те ж саме, що вони зробили в Києві з нашим народом. Наших дітей. Я маю право це сказати. У мене дочка 15 років. Вона тут. Ми середи минулої на Майданах, я в Києві, вона тут. І коли побили дітей, дуже боляче. Але ви знаєте, якби не було цього, було б ще гірше. Сьогодні ситуація в Києві непроста. Хочу сказати, що люди стоять. Вчора вийшов мільйон. Мільйон вийшов. А взагалі 1,5 мільйона ходило, підтримувало і так далі. На сьогоднішній день, хто я такий, що я вийшов взагалі? Мене звати Петро Панчук, депутат Глибоцької районної ради, як голова Глибоцької райдержадміністрації. І сьогодні була команда, вчора, вірніше, ввечері дана команда, частина депутатів місцевих рад їдуть на місця. Організовувати сесії місцевих рад, це дуже важливо. А частина залишилася на Майдані. І ви знаєте, від'їжджаючи в середу, минулу середу, я переживав, що не будуть підтримані акції. Сьогодні я бачу, що Україна повстала. І ви знаєте, позавчора ввечері Руслана сказала: в Києві революція! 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 Дякую, дякую. І я хочу сказати, я чому сказав слава студентам і слава народу України. Хочу сказати словами поета розстріляного відродження. Ці люди, держава будується не в будучині, держава будується нині. Ці люди, мов сталь перекуті вогні, ці люди, мов брили камінні. І це правда. Сьогодні народ України вільний. Я хочу сказати, ви знаєте, позавчора моє серце раділо, коли ми захватили плацдарм на Михайлівській площі. Це були перші гектари звільненої української землі. І ви знаєте, там був вільний дух. Вільний дух українців. Там була територія вільна від Януковича і Янучар. І хочу сказати, ви знаєте, це досить жорстко, можливо, комусь не сподобається. Але вчора Ірена Карпа сказала слова
письменниця, відома письменниця. Наш президент – гівно! Наш Кабмін не кращий! І сьогодні основні завдання, які озвучені лідерами сьогоднішньої революції – це повне перезавантаження влади. Вибори президента, вибори Верховної Ради, вибори місцевих рад. Тільки це врятує сьогодні Україну. Повне перезавантаження влади. І хочу схилити голову сьогодні перед нашим народом і перед журналістами. Близько 50 журналістів сьогодні побито. Ви думаєте, ми б знали правду, як били наших дітей? Та не знали ми цієї правди. Вони не думали, що хтось зніме ці кадри. А знаєте, хто бив? Кримський Беркут, який тренується на зеках. Тому Беркуту кара! Беркуту кара! Беркуту кара! Беркуту кара! Беркуту кара! Беркуту кара! До вас. Сьогодні тільки інтернет, ресурси і кілька телеканалів є непровладні. Тому є чернівецький проект, який працює. Це ШВ-ТВ. Сьогодні є наші ці журналісти цього каналу і тут знімають. Там йдуть онлайн-трансляції і йдуть трансляції в запису. Я прошу, прийдете додому, подивіться. Там є запис і звернення наших буковинських депутатів. Федорука Миколу Трохимовича, Фищука Олександра Георгійовича, Бурбака Максима Юрійовича і Ванзуряка Романа Степановича. Також там є запис Рибачука Олега. Це громадський діяч, колишній голова секретаріату президента. І подивіться, я звертаюся до вас, дивіться, це дуже важливі речі на сьогоднішній день. Україна повстала. Україна повстала. І сьогодні, ви знаєте, мені сподобалося виступ вашого колеги, голови студентської ради. Він сказав, якщо не зараз, то коли? Якщо не ви, то хто? Якщо не ви, то хто? Ви знаєте, я також хочу схилити голову, тому що перші дні тримали Майдан громадські діячі і студенти. І тому вже потім підійшли політики. І хтось каже, давайте без політиків. Та не обійдеться, сказав Юра Луценко. Хлопці, якщо вибирати картоплю, то потрібен інструмент. По крайній мірі, хоча б лопата. І ви знаєте, мені подобається. Овощ созрів, пора убрати. Зека геть! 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 Дякую! Сьогодні час, що хто хоче, хай підходить і підписується сам. Ви знаєте, мені вчора сподобалося слово Левченка. Каже, хлопці, аеропорт Бориспіль відкритий, і там має бути аншлаг. Просто не сказали, до якого часу. Колишній генерал повідомив, що йому позвонило вище керівництво міліцейське, сказало, що три КАМАЗи, три банківських КАМАЗи з 12 автоматчиками вивозять з Межигір'я коштовності. Тобто... Ну правильно, звичайно, що накрадене. Тобто, вони збираються, їм треба допомогти. Допоможемо! І ще раз, я всім дякую за увагу. Слава студентам, слава народу України, слава Україні! У величезну кількість. Я хочу поправити попереднього виступаючого. Вчора в Києві на всіх площах, вулицях міста Києва в центрі було зафіксовано. На чолі з головою обласної організації «Батьківщини» Іваном Мутяном вони там перебувають з п'ятниці з вечора.
Я впевнена, що кожен з нас має право долучитися до них і повинен це зробити. Тому що все-таки основні події відбуваються саме там. Я хотіла два важливих моменти внести для всіх нас до розгляду. По-перше, дуже важливе об'єктивне інформування громадян. Чудово, що ми всі тут разом і ми знаємо, що відбувається. Але, можливо, не знають наші батьки, не знають якісь далекі родичі, які ще не в курсі подій. Я дуже прошу всіх нас так само бути пильними і зважати на ті новини, які ми чуємо по телевізору. Фактично, єдиний канал, який більш-менш об'єктивно висвітлює всі події в Києві, це «П'ятий канал». Так само можемо дивитися Євроньюз, це журналісти об'єктивні. Всі інші, на жаль, викривлюють повністю інформацію. В той час, коли на площі зібралося 1 600 000, вони кажуть, що зібралося 5-10 тисяч. Ганьба таким журналістам, таким запроданим каналом. Ганьба! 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 Батьків, які не мають можливого доступу до інтернету і всіх інших. І останнє, найважливіше. Ви, можливо, всі чули про те, що вчора в Києві відбулася величезна провокація. Біля будівлі адміністрації президента невідомі молодики в масках на бульдозері намагалися нападати на Беркут і зносити їх. Це не були наші люди, це не були мирні протестувальники. Ми ще раз нагадуємо всім, це мирна акція і лише мирним шляхом ми зметемо цю владу з лиця землі і вона буде там, де вона мусить бути. Але якщо ми вдамося на ці провокації, то будуть всі підстави для Януковича запровадити надзвичайний режим. І там у нього руки будуть повністю розв'язаними. Аж до того, щоб нас всіх тут побити і не нести за це аж ніякої відповідальності. Тому я дуже прошу всіх нас бути пильними. Якщо таке відбулося в Києві, я впевнена, що те саме може відбутися і в Чернівцях. Не піддаваймося на провокації, тому що вони всі серед нас. Мені розповідали вчора дівчата, подруги, які живуть в Києві, йду по Хрещатику мирною ходою. Буквально ззаді мене може бути якась людина, провокатор, яка може чи дьорнути, чи кинути якусь димову шашку, чи розбити десь вікно. Давайте не будемо слідувати цим провокаціям. І ще одне, друзі, в Київ підтягуються внутрішні війська. Вчора у ЗМІ з'явилася інформація про те, що ж зі Львова ешелонами на Київ відправляють танки. Щойно вранці мене поінформували жителі Глибоцького району про те, що вони бачили, як так само на ешелонах в напрямку Чернівців рухалися танки. Друзі, я дуже прошу всіх нас бути обережними і пильними в цей час, але не здаватися. Слава Україні! Вчера было на Банковской площади. Я один из немногих людей, которых там стоял. Да, я извиняюсь, что разговариваю на русском, мне так удобнее просто. Но я стоял там, и я знаю, что провокация, та, которая была вчера там с тем трактором, это все действие, я не знаю кого, может, власти. Но все же, те люди, которые стояли за трактором, их спровоцировал сам Беркут, который начал кидать гранаты. Я стоял лично, и я словил две гранаты. Я ощущал ту ненависть Беркуту за ту ночь от всего народа, от всей власти, те, кто стояли там, они воевали, отстаивали свое. И провокация это было первые две минуты, все остальное это уже дело общественности. Они просто сорвались за ту ночь, что было, ну, которое крымские тетушники зачистили Майдан. Слава Украине! Я хочу подякувати кожному з вас, хто прийшов сюди. Дійсно, ця атмосфера, яка панує тут, вона надихає. І ми надихнули більшу частину Європи, в інших містах, в інших країнах також вболівають за те, що не розуміють цього. Ганьба! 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 Ганьба!
висвітлення політичних подій і явищ, які відбуваються в Україні. Ми сьогодні доводимо свою рішучу позицію відстоювати ті надбання, які український народ демонструє впродовж 22 років своєї незалежності. Цей велелюдний Майдан є свідченням небайдужості. І я хочу сьогодні повідомити вас про надзвичайно приємну новину. Нарешті керівництво Чернівецького національного університету визначилося і підтримує студентський рух опору диктатури. Дорогі студенти, сьогодні на спільному засіданні, плановому засіданні ректорату, за участю всіх деканів і директорів інститутів, було прийнято рішення, яке вам коротенько прилюдню. Перше. Університет всеціло підтримує напрям руху України до Європи. Друге. Жодних репресивних методів стосовно тих студентів, які пропустять заняття у зв'язку з мітингами, не буде. Ми готові організувати додатково можливість кожному студенту здати той чи інший предмет, ті чи інші модулі для того, щоб підійти до сесії з максимальним рівнем, з високим рівнем знань. Бо для нас якість освіти – це найвище. І третє. Ми рішуче засудили той нелюдський спосіб розправи з демонстрантами, який був у Києві, відбувся з п'ятниці на суботу. У зв'язку з цим, щоб захистити наших дітей, щоб вони не піддавалися на різні провокації, було прийнято рішення, що всі декани, завідувачі кафедрою, проректори повинні бути студентами і в аудиторіях разом, і коли вони виходять на мітинги, бо ваші батьки... Бо ваші батьки відправили вас сюди вчитися, вони далеко, а інколи добре слово поради може вам допомогти. Ми не закликаємо вас бити, нищити, трощити, ми закликаємо вас до мирних дій, до виважених дій і нарешті. Ми сподіваємося, що з боку мітингувальників не будуть перекриті входи у центральні корпуси університету, бо там працюють, крім студентів, різні служби, і електрики, і котельні, і чергові, і матеріальні цінності. Ми сподіваємося на співпрацю. Я вам довів всю інформацію, яку треба було довести. Всього вам доброго. Дорога університетська родина! А саме родину, бо до університету долучились всі студенти Чернівців, Буковини. Я щиро вітаю вас, адже сьогодні великий здвиг студентства в Чернівцях. Я була в Києві у п'ятницю і на власні очі бачила, що відбувалося в п'ятницю на Майдані. Роман Іванович озвучив вам позицію ректорату. Ми дійсно підтримуємо вас, але закликаємо... не піддаватись на будь-які провокації радикальних угрупувань, знати, що ви відповідальні за власну долю, за долю ваших рідних і за долю України. Хай щастить вам! Ви знаєте, що ця злочинна влада вирубила була на деякий час ТВА. Сьогодні цей канал працює, подякуємо цим журналістам, що вони разом з нами. І висловимо своє слово, ну я не знаю, чи ганьби, чи якої іншої, але телеканалу «Буковина», який замість того, щоб показати об'єктивно, що відбувається в тому числі на Буковинському Майдані, прокручують двох, а то й трьохрічної непотрібні ролики. Ганьба! Ганьба!
Я сам лікар, но я прийшов від тисячі і тисячі лікарів, яких я знаю, які особисто мені, дуже багато лікарів, передавали особисто прохання, щоб сама передова частина суспільства, це є молодь, це сама рушійна сила любого суспільства, любої країни світу. Те, що ви почали, саме ви, саме за вами майбутнє, не тільки в Чернівцях, а й в кожному обласному центрі, і в тому числі в столиці. Ми вас підтримуємо! Всі лікарі, всі інтелектуали, всі люди, які мають якусь хоча б маленьку освіту, ми вас будемо підтримувати до кінця. Разом! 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 Шановна громада, сьогодні дуже цікавий день.